15 листопада Львівська політехніка звільнила Фаріон за вчинення працівником, який виконує виховні функції, аморального проступку. Що це за така підстава для звільнення? Які дії в Україні можуть визнавати аморальними? Розберемося із справою, де виховательку садочку звільнила за моральний проступок, а також проаналізуємо, чи є шанси, що наказ про звільнення Фаріон скасує суд, і які ще підстави для звільнення зможе використати Львівська політехніка, щоб позбутися у своєму штаті орлиці. Орлиці не сповідаються перед гієнами. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат, і тут я чесно коментую актуальні теми, які впливають на наше життя. Що каже закон, як є на практиці і що можна чекати від держави без цензури, маніпуляцій і блогерського хайпу. Стаття 41 Кодексу законів про працю має норму, за якою роботодавець може звільнити працівника з роботи, якщо працівник виконує виховні функції і вчинив аморальний проступок, несумісний з продовженням його роботи. Кодекс законів про працю прийняли ще в 1971 році, і ця норма є в ньому ще з того часу. Тобто ця норма – це не вітчизняна розробка, а розробка комуністичної партії, можна так сказати. Щоб ви розуміли дух, який тоді визначав суспільне життя, процитую вам перше речення преамбули до цього кодексу. Велика жовтнева соціалістична революція знищила лад експлуатації і гноблення. Перше після сторіч підневільної праці на експлуататорів трудящі дістали можливість працювати на себе, на своє суспільство. Тоді була повна радянщина, комуністична партія вирішувала, що добре, а що погано, що можна робити, а що ні, і тому логічно, що вони передбачили норму, щоб можна було швидко розправлятися з тим, хто не згідний з лінією партії. Але, судячи з усього, такий інструмент звільнення в Україні буде й залишатися, тому що автори нового трудового кодексу, який зараз лежить у Верховній Раді, хочуть також передбачити в ньому пункт про звільнення через вчинення аморального проступку. Тому знати, що в Україні можуть вважати аморальним проступком, треба не тільки для того, щоб зрозуміти, чи було звільнення Фаріон законним, але й для себе. Щоб часом не зробити щось, що ви вважаєте нормальним, а ваш керівник скаже, що це аморально. Далі ми розберемося, що в Україні на практиці вважають аморальним проступком, а ви тим часом напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи має бути така підстава для звільнення в кодексі чи ні. У нас вже є практика Верховного суду по випадках звільнення працівників за вчинення аморального проступку. І перший важливий момент – суд каже, що таке звільнення допускається за вчинення аморального проступку як при виконанні трудових обов'язків, так і не пов'язаного з ними. Наприклад, вчинення такого проступку в громадських місцях або в побуті. Таким чином Фаріон можна звільняти за те, що вона робить поза університетом. І другий момент – суд пояснив, що можна вважати аморальним проступком. Він пише – аморальним проступком є винне діяння, яке суперечить загальноприйнятим нормам і правилам, порушує моральні устої суспільства, моральні цінності, які склалися в суспільстві, і суперечить змісту трудової функції, тим самим дискредитуючи службово-виховні посадові повноваження відповідного кола осіб. Так, аморальним проступком слід вважати появу в громадських місцях у нетверезому стані, нецензурну лайку, бійку, поведінку, що принижує людську гідність тощо. До речі, по Фаріону краще підходить якраз останній пункт – поведінка, що принижує людську гідність. І я вважаю, що він має найбільше шансів по Фаріону. В кінці я розкажу про це більше, а зараз ми розберемо найвідоміший випадок звільнення працівника під виглядом вчинення морального проступку – це звільнення виховательки дитячому садочку в Радивилові. Жінка в інстаграмі виставила кілька своїх фото в купальнику з відпочинку. Як би у нас сказали в поліції, жінці сподобалося, їй цього стало мало, і вона продовжила свою злочинну діяльність і почала виставляти фото в купальнику, де вона цілується своїм чоловіком. За такі фото завідувачка садочку і звільнила виховательку. Вона пояснила, що тепер через такі фото вони вже не зможуть розповідати дітям, що їх лелека приніс. Бо вони вже будуть бачити. Тоді ми не будемо дітям тепер розповідати, що лелека дітей приніс. Правильно? Погодьтеся зі мною. Лелека не приніс, тому що вони бачать. Також, якщо послухати завідувачку, то якщо людина робить собі селфі, то, скоріш за все, вона в цей час перебуває в нетверезому стані. Це взагалі фотокартка. Я би рахувала в нетверезому стані. Це сама себе. Це вже не хтось її фотографує. Це людина сама себе, просто вона вже не стримується в селфі. Сільський голова також бив себе в груди і казав, що такі фото є аморальними. Тому що якщо зараз піде для майбутнього покоління це норма, то що буде далі, через 10 років? Можливо, там будуть ходити вже і без нічого? Крім того, інші три виховательки садочка також сказали, що це є аморальний проступок, такі фото їхньої колеги. Як то кажуть, заздрість в українському селі ніхто не відміняв.
Але мати бажання звільнити когось за моральний проступок – це одне, а звільнити людину грамотно, щоб суд потім не скасував наказ про звільнення – це інше. Далі я розкажу, що було з цією справою в суді, а ви тим часом можете поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар, щоб це відео побачило більше людей. Також ви можете підтримати канал фінансово на Patreon та Buy Me a Coffee. В цій справі дитсадок вирішив перестрахуватися. Вони, крім фото, дописали ще дві підстави для звільнення. Перша підстава була те, що вихователька, коли влаштовувалася на роботу, приховала від завідувачки, що вона в цей час ще паралельно вчиться в ПТУ і університеті. Але на це жінка сказала, що вчилася на індивідуальному графіку, а в садочку працювала не на повну ставку і мала можливість поєднувати. Друга підстава була, що вихователька нібито на святкових заходах в селі вчинила бійку і нецензурно висловлювалася до людей. Але судді допитали свідків, і вони сказали, що нічого на цих заходах не бачила, щоб хтось бився і нецензурно висловлювався, а поліція сказала, що викликів і заяв не було, і вони нічого не знають. І третя підстава для звільнення було, цитую, «У соціальних мережах, інтернет-спільнотах, в тому числі на особистій сторінці, профілях, широко розповсюджено цілий ряд світлин, які засвідчують аморальну поведінку вихователя під час перебування в різних громадських місцях у неприглядному вигляді». Тобто аморальність полягала не в публікаціях фото, а в тому, що ця вихователька знаходилась в купальнику на відпочинку і цілувалася там своїм чоловіком. Але, на жаль, по цій найцікавішій підставі суд відмовився давати оцінку. Він сказав, що садочок надав суду паперові роздруківки фотографій, а їх треба було давати в електронному вигляді. І тому суд очікувано сказав, що доказів вчинення вихователькою аморального проступку нема. Причому це зробив відразу суд першої інстанції, а потім апеляція Верховний тільки підтвердила це. Якщо ми порівняємо цю справу з наказом про звільнення Фаріон, то в ньому взагалі не пише, за що її звільнили. Тільки посилання на пункт 3 статті 41. Але що це був за проступок, коли його Фаріон вчинила, хто це зафіксував, нічого такого нема. Якби там хоча б писало, наприклад, підстава висновок комісії такої-то там, де можна було б подивитися мотивації, то ще можна було б про щось дискутувати. А так Фаріон просто подає позов до суду, пише, що її звільнили невідомо за що, навіть пояснення не взяли, як це передбачає закон, і суд спокійно скасовує наказ. До речі, не тільки в Україні вчителі можуть мати проблеми через нібито аморальну поведінку. Британії також за таке можуть звільнити. В якомусь там графстві звільнили 21-річну асистентку вчителя початкової школи через фото в соціальних мережах. При цьому адміністрація, коли брала її на роботу, знала, що дівчина має кар'єру в модельному бізнесі. Але через тиждень роботи директорка сказала, що її фото побачила в соцмережах і вона не хоче псувати репутацію школи. Тобто звільнили відразу, щоб пізніше не було проблем. А асистентку можна собі іншу знайти. Політех може так само хотів би тихенько здихатися Фаріон, але вона вже відома особа, вже так легко не вийде. Але чи може Львівська політехніка якось правильно звільнити Фаріон, щоб суд потім не скасував наказ? Я думаю, вони мають таку можливість, якщо захочуть, але їм треба копати трохи в іншому напрямку. А моральний проступок – це має бути одна дія. Не можна додавати, наприклад, фотографії, які за рік часу людина публікувала, і казати, що разом вони в сумі складають моральний проступок. І щоб говорити, що проступок є аморальним, то це має бути або злочин, або адмінправопорушення. Без цього довести аморальність, коли держава не вважає щось порушенням, дуже складно. І в попередніх двох відео про Фаріон я розбирав, чи є в її висловах по військових склад злочину, і сказав, що там його і близько немає. Можете пізніше подивитися, як я це мотивую. Посилання на відео буде ось тут. Але по Фаріон можна використати інші формулювання. У нас є частина 2 статті 54 закону про освіту, і там пише таке. Педагогічні, науково-педагогічні та наукові працівники зобов'язані настановленням і особистим прикладом утверджувати повагу до суспільної моралі та суспільних цінностей, зокрема правди, справедливості, патріотизму, гуманізму, толерантності, працелюбства. Тепер згадайте, як Фаріон регулярно висловлюється про інших людей, які вона використовує до них епітети, як вона демонструє неповагу до людей, які мають іншу думку, ніж вона. Перша істота, яку призначив на посади ЗЕ, називається Андрій Богдан. Це дивне существо, мені складно визначитися з родом. Щоб показати, який ти дебіл, що ти кілька англійських слів вивчив, кончений ідіот. Наскільки це є толерантно, виховано, культурно і з повагою до людини. Який приклад у спілкуванні з іншими людьми і у веденні дискусії показує Фаріон своїм студентам? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про манеру спілкування Фаріон і чи може вона бути підставою для її звільнення. З вами був Руслан Ружицький і канал «Слово адвоката». Будьте розумні, поважайте закон, поважайте інших людей і побачимося в наступних випусках.